Вітаю всіх, хто до нас приєднався. В ефірі телеканалу UA Тернопіль новини, у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. 48 082 гривні вимагає повернути Міністерство соцполітики в обласного управління сім'ї та молоді. Сьогодні відбулося п'яте засідання суду. У Тернополі поховали Івана Мандрика, учасника Революції Гідності, якого називали «Дід Майдан». Україна не братиме участі в Євробаченні 2019. 12 відер вареників сьогодні мають наліпити волонтери громадської організації «Бункер С» для бійців. Гривні матеріальної шкоди вимагає повернути Міністерство соцполітики України в обласного управління сім'ї та молоді. Сьогодні відбулося п'яте засідання, на якому Господарський суд області вирішив взяти перерву до 6 березня. Причина позову – неналежне виконання договорів про організацію оздоровлення та відпочинку дітей у дитячому центрі «Молода гвардія» за бюджетні кошти. Подробиці у сюжеті Анжели Шови. Судове засідання розпочалося об 11 годині. Представника позивача Мінсоцполітики на ньому не було. Під час засідання адвокат відповідача управління у справах сім'ї та молоді Ростислав Небельський заявив клопотання, що дана справа підлягає розгляду не у господарському, а в адміністративному суді. Просимо суд врахувати правову позицію, ухвалену касаційним адміністративним судом у складі Верховного суду України від 19 грудня 2018 року у справі 147/720-17. Я хотів би передати одну з примірників цієї постанови до суду. В цій справі, ваша честь, як і ми вже неодноразово наголошували, касаційний адміністративний суд виходив з того, що досліджував певну угоду, в даному випадку договір, і прийшло до висновку, що цей договір не є цивільно-правовим чи господарсько-правовим. В даному випадку угода базується не на приватно-правових, а на публічно-правових відносинах. Це є адміністративний договір, і розгляд цієї справи господарським судом суперечитимуть завданням господарського судочинства. Суддя Ірина Гирила надала слово Ігорю Стефанєву, представнику третьої сторони Державної аудиторської служби України, яка здійснювала перевірку законності відправлення дітей до молодої гвардії. Дана позиція, слів заслухана, але достоменно невідома. Позиція Верховного суду до відома вас? Так. Ми отримали тільки що, але проаналізувати в сукупності всі пункти, воно досить об'ємне, не було можливості. Після цього суддя Ірина Гирила оголосила перерву. З метою вивчення останній суд вважає за доцільне оголосити судовому засіданню перерву. Відповідно, судом оголошується перерва до 10 годин 30 хвилин 6 березня 2019 року. Відповідач Ігор Чорний розповів, Міністерство соціальної політики позивається не тільки до управління у справах сім'ї та молоді Тернопільської облдержадміністрації. Міністерство соціальної політики України позивається до управлінь, до департаментів по всій Україні. Нам приписують вину, що ми направили три категорії нецільове використання коштів по направленню дітей трьох категорій. Зокрема, це діти, які перебувають на диспансерному обліку. Міністерство ставить нам вину те, що ми направляли дітей, які перебувають на диспансерному обліку, але форма довідки була не тої форми. Хоча і діагноз, і всі решта є просто на іншій довідці. Але, знову ж таки, своїм положенням міністерство прописало, що з однією тої самої довідки діти мають здати і нам оригінал довідки, і такий самий оригінал вони повинні взяти з собою молоду гвардію, коли йдуть на відпочинок, для того, щоб показати догляд стан свого здоров'я. Оскільки лікарі не видають двох однакових довідок, то два оригінали однієї довідки. Одну довідку діти з собою брали молоду гвардію, а іншої форми просто була в нас. Де, знову ж таки, як кажу, є всі печатки лікарів, штамби поліклінік про те, що дитина перебуває на диспансерному обліку. З діагнозом 7, отже, ми мали повне право їх направляти. Це перша вимога. Друга вимога. Міністерство вважає, що це Держаудитслужба вважала, і міністерство також дотримується цієї думки, що у 2015 році ми направили дитину з багатодітної сім'ї на оздоровлений відпочинок. Але, знову ж таки, положення прописано, що дитина має їхати і має з собою мати посвідчення багатодітної родини. Це такий документ у вигляді паспорта, але свого часу, у 2014 році, 2015, у зв'язку із складним економічним становищем, дані посвідчення просто не випускалися в державі, не виготовлялися. І для того, щоб
діти, сім'ї мали право на пільги, їм видавалася довідка, де писав, що людина є з багатодітної сім'ї чи дитина, і щоб користувалися далі пільгами, навіть, і ми, щоб не порушувати закон про охорону дитинства, про оздоровлення, ми направили дитину на підставі довідки про те, що вона є багатодітна сім'я, є всі виписки, всі це. От нам просто приписали вину, що дитина просто поїхала без посвідчення. Ігор Стефанів, представник Державної аудиторської служби України, від коментарів відмовився. Анжела Шова, Юрій Багрій, новини. Ми намагаємося дізнатися позицію представників Міністерства соцполітики України. 7 листопада 2018 року Господарський суд ухвалив позовну заяву від Міністерства соціальної політики України до Управління сім'ї та молоді Тернопільської облдержадміністрації та відкрив провадження у справі. Перше підготовче засідання у Господарському суді відбулося 28 листопада 2018 року. За словами начальника управління у справах сім'ї та молоді облдержадміністрації Ігоря Чорного, у 2015-2016 роках до Молодої гвардії поїхало 8 обдарованих дітей з Тернопільщини, 10 тих, які перебували на диспансерному обліку, і ще одна дитина з багатодітної родини. Прокуратура Чорткова скерувала до суду кримінальне провадження щодо підприємця, яка завищила вартість робіт з ремонту дороги. Її звинувачують у підробці офіційних документів і привласненні чужого майна, повідомила прес-секретар прокурора області Леся Гурецька. За її словами, жінка внесла в акт виконаних робіт на 100 тисяч гривень більше. Це були кошти з державного бюджету. Встановлено, що підприємець, уклавши у 2015 році угоди з Чортківським комбінатом комунальних підприємств з поточного ремонту дороги по вулиці Степана Бандери у Чорткові, діючи з корисливих мотивів, внесла у акти приймання виконаних будівельних робіт недостовірні відомості, завищивши їх вартість. Через незаконні дії особи, що привласнила бюджетні кошти, державі завдано збитків на суму понад 100 тисяч гривень. Збитки відшкодовані підозрюваною у злочині під час досудового слідства. Завершено це розслідування за частиною 2 статті 358 Кримінального кодексу України за складання завідомо підроблених офіційних документів, які посвідчують певні факти, що мають юридичне значення, та за частиною 1 статті 191 Кримінального кодексу України про власнення чужого майна, яке було ввірене особі. Наші кореспонденти зараз намагаються знайти підприємця і дати їй змогу прокоментувати ситуацію. У Тернополі поховали Івана Мандрика, учасника Революції Гідності, якого називали «Дід Майдан». Він помер вчора на 78-му році життя, повідомив друг Івана Мандрика Василь Болещук. Цей будинок побудував Іван Мандрик. У ньому прожив близько 60 років. Чин похорону відбувся тут, на вулиці Польового, 38. Син Юрій Мандрик розповів, що батько не лише виростив власних сина, доньку та шестеро онуків, а й виховував молодь на Майдані. Найяскравіший спогад – це, не знаю, я знав від своїх друзів, що мій батько підняв Майдан в Тернополі. Був серйозним батьком, любив нас, і серйозно ставився до кожного діла, до кожної справи. Патріотично українцем виховував, як і всіх нас, і так і мене виховував. Попрощатися із другом дідом Майданом прийшов Василь Болещук. Чоловіки разом були на Тернопільському Євромайдані до 3 січня 2014 року. Товаришували 34 роки. Іван Степанович також не вірив, і я не вірив, що таке може, що ми можемо щось змінити в країні, щось можемо зробити. І ми сталося вже, що 30-го і 1-го почався Майдан. І я, Іван Степанович мені казав: «Василь, я тут палю на Майдані, щоб громадянам Тернопільщини було тепло і гостям, а ти тримай тил там біля Білого дому». Майдан постійно, днями, ночами. Я в Тернополі, а він тут, а потім він вже в 18-му поїхав в Київ, і ми разом поїхали. Похоронили Івана Мандрика на Миколинецькому кладовищі у родинному гробівці. Марія Котенко, Юрій Багрій, новини. Ці кадри ми відзняли 13 грудня 2013 року на театральному майдані Тернополя. Моя справа – палити в очках вогонь революційного зриву, шкільництва, молоді, студентства,
І всіх патріотів, які приходять, приїжджають зблизька і здалека, і стоять, виступають, говорять і просять в Бога, тому що з Богом нічого не треба боятися. Ми переможемо. Іван Мандрик народився 17 червня 1941 року у селі Тарасівка з Бараського району. Закінчив Тернопільську філію Львівської політехніки. Військову службу проходив у Вінницькій області в школі підготовки молодших авіаспеціалістів, а згодом у Середній Азії, де перебував у спецкоманді з обслуговування літаків. 32 роки пропрацював на Тернопільському м'ясокомбінаті. Був постійним учасником подій на Тернопільському, а потім Київському майдані. Україна не братиме участі в Євробаченні 2019. Про те, що Національна суспільна телерадіокомпанія України відмовляється від участі в міжнародному пісенному конкурсі, повідомила член правління, відповідальна за розважальний напрям суспільного мовлення Олександра Кольцова. Переможцем національного відбору на цьогорічне Євробачення стала співачка Мару, в якій суспільний мовник, як і робить це щороку, запропонував укласти договір для представлення України на пісенному конкурсі. Однак після проведених перемовин Мару відмовилася підписувати договір. Сьогодні також відмовився їхати від України на пісенний конкурс в Ізраїль гурт «Казка». У нацвідборі колектив посів третє місце. Представляти Україну музикантам запропонував суспільний мовник. Мовник після того, як від участі відмовилася співачка Марув та гурт «Фрідом Джаз». Про це новинам повідомила піар-директор Суспільного Вікторія Сидоренко. На своїй сторінці у Фейсбуці учасники гурту «Казка» написали: «Перемога будь-якою ціною їм не потрібна, а місію своєю вважають об'єднувати людей музикою, а не сіяти розбрат. Тому цього року вирішили відмовитися». Наступні в турнірній таблиці гурт «Брюнет Шут Блондс». На його офіційній сторінці у Фейсбуці з'явилося повідомлення про те, що вони так само нікуди не поїдуть, якщо їм запропонують участь у конкурсі. Суспільний мовник вважає за потрібне започаткувати суспільний діалог у форматі ток-шоу, форумів та обговорень за участі експертів для формулювання позиції українського суспільства щодо цієї проблеми, а також напрацювання пропозицій до проекту закону України, що міг би врегулювати ситуацію зі співпрацею українських артистів із державою-агресором на майбутнє. 12 відер вареників з картоплею сьогодні мають наліпити волонтери громадської організації «Бункер-С» у Тернополі для українських бійців, які зараз на сході України. Почали роботу о 16-й годині. За словами співзасновниці організації Анни Рудої, їх передадуть на передову в Донецьку та Луганську області. Анастасія Чечко розповість більше. Сьогодні на кухні «Бункеру С» 15 волонтерів. Петро Гірчиця розкачує тісто і вирізає із нього варенички. Не хочу щось зробити, лишити і допомогти тій землі, особливо молодим хлопцям, які воюють, які відстоюють нашу землю. Галина Середницька ліпить вареники для українських бійців разом з тернопільськими волонтерами впродовж 3 років. Ми знаємо, що треба миру і спокою, ми знаємо, що нас захищають наші діти, чоловіки. Всі наші мужчини хоробрі захищають, ми хочемо їм допомогти в цьому. Я пенсіонерка, як я можу сидіти спокійно, як ми знаємо, що там війна, що там таке горе, що треба допомагати. Повний сюжет про це дивіться о 20:30. Також переглянути ви можете його на нашій сторінці UA Тернопіль у соцмережі Facebook. Чемпіонкою України з плавання на 100-метрівці на спині серед дівчат 2006-2007 років народження стала тернополянка Діана Протоковська. Вона здобула перше місце на чемпіонаті України з плавання, який сьогодні розпочався у Львові. Чемпіонка України з плавання на 100 метрів на спині серед дівчат 2006-2007 років народження. Я зайняла перше місце, стала чемпіонкою України і підтвердила на мене кандидат майстра спорту України. Показала часи на 10:40. Дякую моїм всім тренерам, Мазур Світлані, Катерині Антонишин та Віктору Мацепину за підтримку та підготовку мене до цього чемпіонату. Участь у змаганнях беруть 378 хлопців та дівчат зі всіх областей України, крім Луганської та Донецької. Про це повідомила директор Тернопільської комплексно-дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 Катерина Барабаш.
Це вся інформація на цю годину. Більше новин ви можете переглянути на нашій сторінці UA Тернопіль, у соцмережі Facebook, а повні випуски передивитися на одноіменному YouTube-каналі. Зустрінемося з вами о 20:30.